Твій кіт ніколи не скаржиться, не просить допомоги, і саме в цьому найбільша пастка. Більшість власників пропускають сигнали, які буквально лежать на поверхні. Звичайні, на перший погляд, звички можуть бути останніми підказками, що з твариною щось не так. Сьогодні розберемо ті тривожні дрібниці, які легко ігнорувати, і які можуть коштувати коту життя. А також розберемо звички господарів, у яких коти проживають 18+ років. Прекрасного, насиченого життя. Ну що, сподіваюсь, ваші пухнастики поруч з вами. Обов'язково додивіться відео до кінця, аби покращити життя вашому улюбленцю. Дякую за спонсорську підписочку людям, яких ви бачите на екрані. Ви супер! І поїхали дізнаватись цікавеньке. Сон, який виглядає спокоєм. Кіт, який постійно спить, створює ілюзію стабільності, і це заспокоює власника. Здається, що він просто живе своїм котячим життям, без зайвих турбот. Але організм не занурюється у сон без причини. Особливо, коли цей сон стає надто тривалим і глибоким. Часто це спосіб знизити відчуття болю, коли тіло перенавантажене внутрішніми проблемами. Ниркові захворювання розвиваються повільно, і кіт не демонструє різких змін, а просто стає менш активним і більш сонним. У старших котів до цього додаються когнітивні зміни, і вони можуть буквально втрачати інтерес до навколишнього світу. Сон стає для них безпечним місцем, де не потрібно рухатися, реагувати і відчувати дискомфорт. Власник у цей момент радіє спокійному характеру, навіть не підозрюючи, що активність вже давно знизилась неприродно. Чим довше це триває, тим більше організм адаптується до проблеми, і тим складніше повернути кота до нормального стану. Саме тому важливо не просто бачити, що кіт спить, а помічати, як змінився його режим у порівнянні з тим, що було раніше. Лоток, який раптом змінився. Зміни у туалетних звичках – це найчастіший сигнал, який кіт не може приховати. Коли він починає ходити частіше, організм буквально намагається позбутися того, що не працює правильно. Нирки, рівень цукру, загальний обмін речовин – усе це відображається саме тут. Якщо кіт починає ходити рідше, це вже інша крайність, яка часто пов'язана з болем або проблемами травлення. Особливо тривожно, коли він починає уникати лотка або змінює позу під час процесу. Артрит у цей момент стає невидимою причиною, бо коту банально боляче сісти. Власник бачить погану поведінку, але за нею стоїть фізичний дискомфорт. Деякі коти починають довго сидіти в лотку, ніби не можуть завершити процес, і це виглядає як дивна звичка. Насправді це часто сигнал про внутрішню проблему, яка вже набирає обертів. І чим раніше це помітити, тим більше шансів вирішити ситуацію без серйозних наслідків. Лоток – це місце, де правда виходить назовні, навіть коли все інше виглядає нормально. Погляд у пустоту. Кіт, який завмирає і дивиться в одну точку, створює відчуття загадковості та навіть у окремих ситуаціях веселить. Виглядає так, ніби він спостерігає за чимось, що недоступне людині. Але причина часто значно ближча і пов'язана зі станом організму. Зір у котів може погіршуватися поступово, і вони адаптуються до цього настільки добре, що зміни довго залишаються непомітними. Гіпертензія впливає на судини очей, змінюючи сприйняття картинки. Кіт ніби втрачає різкість, завмирає і намагається сфокусуватися. Іноді супроводжуючи це легкими рухами голови або розширеними зіницями. Неврологічні зміни також можуть проявлятися через такі моменти зависання, коли мозок обробляє інформацію повільніше або нестабільно. І тут важливо ще одне. У старших котів це може бути проявом деменції. Вони можуть випадати з реальності на кілька секунд, губитися у знайомому просторі або просто зависати без явної причини. Це не виглядає як щось критичне, тому легко ігнорується. Власник сприймає це як дивну, але не шкідливу звичку. Насправді ж це один із тих сигналів, які з'являються раніше за серйозні прояви. І саме такі дрібниці часто стають ключем до розуміння того, що з котом щось починає коїтися.
Ваш домашній кіт може дозволити собі вибирати їжу або вередувати, бо у нього є вибір. У безпритульних його немає. І коли ти це розумієш, бажання допомогти стає дуже конкретним. Під цим відео є посилання на сторінки жінок, які опікуються тваринами, і яким допомагаю я. Якщо відгукнулось, закинь будь-яку суму. Допомагай їжею безпритульним, а ще краще зверни увагу на волонтерів у своєму місті, які щодня витягують тварин з критичних станів. Підтримка їм потрібна постійно. Це дуже важливо, бо добро починається з кожного з нас. Ну і якщо хочеш, можеш також допомогти каналу будь-якою сумою на Монобанку. Завжди вам дуже вдячна. Адже без таких донатів мій контент не виходив би так часто. Дякуньки, і перейдемо далі. Втуплюється у стіну або впирається головою. Ця поведінка виглядає настільки дивно, що її складно ігнорувати. Але за цим стоїть внутрішній стан, який складно передати інакше. Біль може змушувати кота шукати тиху точку, де мінімум стимулів. Кут або стіна дають відчуття стабільності, і кіт буквально зависає там. У старших котів це пов'язано з когнітивними порушеннями, коли орієнтація у просторі змінюється. Вони можуть забувати, куди йшли, і просто зупинятися. І хоча це виглядає як рідкісний випадок, насправді це досить поширений сигнал. Його складно пояснити, але легко пропустити, якщо не звертати уваги на контекст. А контекст завжди є. Рух, який змінюється. Коли кіт перестає стрибати на улюблені місця, це виглядає як дрібниця, яку легко списати на настрій або вік. Він все ще ходить, все ще реагує, тому здається, що все під контролем. Але тіло ніколи не відмовляється від руху просто так. Спочатку він обирає нижчі поверхні, потім починає довше прицілюватися перед стрибком, а з часом взагалі уникає таких дій. Це виглядає як обережність, але насправді це спосіб уникнути болю. Суглоби у котів старіють тихо, без різких сигналів, і артрит довго залишається прихованим. Кіт не буде кульгати одразу, він адаптується і змінює поведінку, щоб не провокувати дискомфорт. І саме ця адаптація вводить в оману. Власник бачить спокійнішого кота, а не кота, якому боляче рухатися. Далі змінюється хода. Вона стає більш напруженою, менш плавною, іноді з'являється легке підтискання лапи, але швидко зникає. Це виглядає випадково, але повторюється знову і знову. Кіт може почати уникати сходів, не підійматися на ліжко або просити допомоги поглядом, але без голосу. І саме тут біль стає частиною його звичайного дня. Зменшення руху запускає ще одну проблему – слабшають м'язи, і навантаження на суглоби стає ще більшим. Це замкнуте коло, яке розвивається тихо. І все починається з одного моменту, коли кіт просто не стрибнув туди, куди завжди стрибав. Ласкавість, яка говорить більше, ніж здається. Коли кіт починає частіше тертися об тебе, об меблі, об кути, це виглядає як ніжність і довіра. Він підходить ближче, шукає контакт, ніби хоче більше уваги. Але разом із цим змінюється й частота цієї поведінки. Вона стає нав'язливою, повторюваною, іноді напруженою. Через залози на морді кіт залишає запах, створюючи знайоме середовище, в якому йому спокійніше. І коли всередині щось турбує, він робить це частіше, ніби позначає безпечну територію. Це спосіб стабілізувати свій стан, коли є внутрішній дискомфорт. І в цей же період часто починає змінюватися апетит. Кіт може підходити до миски, нюхати їжу, робити кілька укусів і відходити. Потім повертається, але знову не доїдає. Це не виглядає як різка відмова, тому не викликає тривоги. Але це вже сигнал. Біль у ротовій порожнині, проблеми зі шлунком, зубами або навіть загальне нездужання змінюють ставлення до їжі. І ця комбінація більше контакту і менше їжі часто проходить повз увагу. Власник радіє, що кіт став лагіднішим, не помічаючи, що це може бути пошук підтримки. І саме ця зміна емоційної поведінки часто говорить про стан більше, ніж будь-які явні симптоми. Чому кіт не доїдає і що насправді відбувається в цей момент?
Недоїдена миска виглядає як примха, особливо коли кіт просить їжу, а потім залишає її. Це дратує, бо здається нелогічним. Але для кота їжа – це передусім запах, а не вигляд чи кількість. Як тільки корм починає втрачати аромат або приїдається, то перестає викликати інтерес улюбленця. І це відбувається значно швидше, ніж здається людині. Кіт підходить, перевіряє, і якщо сигнал свіжості слабкий, він відходить. Проводили дослідження, у якому вивчали харчові звички котів, і вирішили перевірити, як впливає на них різноманіття. В одному випадку котам 6 разів давали один і той самий корм, а в іншому постійно змінювали види. Коли котам давали однакову їжу з 10-хвилинним інтервалом, вони з кожним разом з'їдали все менше. Проте постійна зміна видів корму приводила до того, що загальна кількість з'їденого зростала. Щоб підтвердити, що причиною був саме запах, а не смак, науковці використали миски з подвійним дном. У нижній частині було джерело запаху, у верхній – корм, який тварини могли з'їсти. Котам давали 5 порцій однакового корму, а на 6-й раз у нижню частину миски поміщали інший корм. Хоча зверху залишалася та сама їжа, яку коти вже їли 5 разів до того, відчувши новий аромат знизу, вони з'їдали порцію набагато охочіше. Дослідження підтвердило, що контакти з новим запахом збільшує зацікавленість котів у їжі, незалежно від її смакових якостей. Такий підхід може допомогти власникам вибагливих котів, які часто не доїдають. Чергування ароматів або видів корму дозволяє подолати швидке сенсорне звикання тварини. Звісно, якщо відмова від їжі не зв'язана з захворюваннями ротової порожнини або ШКТ. Ну а тепер давайте перейдемо до звичок власників, у яких коти живуть 18+ років. Щоб ви знали про це і ваші пухнастики були щасливими довгожителями також. Вода всюди. У таких домах вода не стоїть в одному місці, вона буквально розподілена по простору. Кіт не шукає її спеціально, він натрапляє на неї постійно. Це змінює саму модель споживання води, роблячи її природною частиною дня. Коти не люблять пити за розкладом, вони п'ють, коли зручно і коли є доступ. Саме тому кілька мисок або фонтан значно підвищують споживання рідини. Це прямо впливає на нирки, які у котів є вразливим місцем. Хронічні проблеми часто починаються саме через недостатнє пиття. І коли вода стає доступною завжди, ризики значно знижуються. Власники навіть не помічають, як кіт починає пити більше. Але організм це помічає дуже добре. Зважування раз на місяць. Вага – це один з найточніших індикаторів стану здоров'я. І найцікавіше, що зміни починаються раніше, ніж з'являються симптоми. Регулярне зважування дозволяє побачити ці зміни в динаміці. Навіть мінус 200-300 грамів можуть бути важливими. Без контролю це залишається непоміченим, бо візуально різниця мінімальна, але всередині вже можуть відбуватися серйозні процеси. Власники, які це розуміють, реагують раніше, і це часто дозволяє вирішити проблему на початковій стадії. Це проста дія, яка дає величезну кількість інформації. Нічого зі столу. Звичка дати шматочок здається невинною, особливо коли кіт буквально випрошує поглядом. Це швидко стає ритуалом. Ти їси, і він теж отримує своє. Але організм кота не пристосований до людської їжі навіть у малих дозах. Сіль, спеції, жири, соуси створюють навантаження, яке не видно одразу. Спочатку це виглядає як дрібниці. Нестабільний апетит, легкі збої травлення, іноді м'який стул. Це не насторожує, тому звичка закріплюється. Поступово кіт починає чекати цікавішого, і звичайний корм втрачає для нього цінність. З'являється вибірковість, яку сприймають як характер. Усередині ж формується дисбаланс, що впливає на печінку, підшлункову і обмін речовин. Кіт не показує причину, він лише змінює поведінку. У підсумку власник підлаштовується під ці зміни, не помічаючи, як проблема закріплюється. У довгій перспективі це стає фоном для хронічних станів, які здаються раптовими. Саме тому відмова від їжі зі столу – одна з тих простих звичок, що реально продовжують життя коту.
Чистий лоток одразу. Лоток для кота – це не просто місце, а зона, яка має залишатися передбачуваною і безпечною. Він орієнтується не тільки на вигляд, а й на запах і відчуття під лапами. Коли лоток забруднений, для нього це вже інше середовище, яке викликає дискомфорт. Кіт може підійти, перевірити і піти, навіть якщо йому потрібно. Напруження накопичується, і з часом він починає шукати інші варіанти. Це виглядає як проблема поведінки, хоча причина у відчуттях. Деякі коти терплять довше, що впливає на сечовидільну систему. Інші обирають чистіші місця в домі, які для людини здаються випадковими. Власник намагається виправити наслідки, не змінюючи причину. Коли ж лоток чиститься одразу, кіт користується ним стабільно і без стресу. Це підтримує нормальний ритм організму і знижує ризики проблем. І саме ця проста дія формує базовий комфорт, без якого починається більшість труднощів. Ігри щодня. Кіт може виглядати спокійним, але його тіло розраховане на рух і реакцію. У природі його день – це вистежити, наздогнати, схопити, і коли цього немає, енергія просто не знаходить виходу. Поведінка змінюється поступово. Він стає або надто пасивним, або різко активним у невідповідний час. Ігри повертають зрозумілий сценарій, де кіт реалізує свої інстинкти. Навіть 15 хвилин щодня дають накопичувальний ефект. Рух підтримує суглоби і не дає їм застигати, що важливо, бо проблеми з рухом починаються непомітно. Також стабілізується вага і загальний стан організму. Змінюється і поведінка. Кіт стає спокійнішим, краще спить, менше реагує на стрес. Ігри створюють контакт з власником, який не пов'язаний з їжею. Це додає довіри і зацікавленості. Коли цього немає, кіт ніби випадає з активного життя. Регулярна гра повертає його в природний ритм. Контроль здоров'я. Більшість проблем у котів розвиваються тихо, без явних сигналів. Вони довго виглядають здоровими, хоча всередині вже відбуваються зміни. Аналізи і УЗД дозволяють побачити це раніше, ніж з'являються симптоми. Саме тому рішення приймаються вчасно, а не тоді, коли вже пізно. Вакцинація підтримує імунітет навіть у домашніх котів, адже ризики не зникають повністю. Регулярні перевірки показують динаміку і дозволяють помітити навіть незначні відхилення. Без цього будь-яка проблема здається раптовою, хоча вона розвивалася поступово. Власники, які контролюють стан кота, не чекають сигналів, вони діють наперед. І саме це змінює перебіг багатьох хвороб. Їх не завжди можна уникнути, але можна виявити в момент, коли ще є варіанти. І ця різниця часто вирішальна. Кіт не говорить, але він постійно пояснює, що з ним відбувається. І вся різниця в тому, чи готовий ти це побачити. Деталі, які здаються дрібницями, складаються у повну картину. І саме вони вирішують, як довго і як якісно буде жити ваш кіт. Підписуйся, якщо хочеш бачити більше того, що зазвичай залишається непоміченим. Тут розкладаємо поведінку тварин так, що після цього вже не вийде не знати. І напиши в коментарях, яка звичка твого кота зараз здається нормальною, але після цього відео викликає сумнів. Допомагай безпритульним, оформлюй спонсорську підписочку, можливо, хочеш, то донать на Монобанку. Буду вам дуже вдячна за все. Люби природу, Україну, підтримуй нашу українську армію. Слава Україні та її героям!